Відставка голови Національного банку. Це чудова новина, це як благовіщення, блага звістка для українців. Але Гонтарева має нести відповідальність за свою діяльність. Гонтарева хоче слиняти за кордон, бабок у неї хватає. Ми з вами за все життя, наші онуки, правнуки, увесь 45-мільйонний народ ми стільки не заробимо, як вони Порошенко, Гонтарева за майже 3 роки заробили. Дай їм Бог здоров'я, щоб довше сиділи в тюрмі. Тому що Гонтарева має відповідати за свої справи. Не відставка, а відповідальність кримінальна і тюрма. Тому що в результаті проведеного Гонтаревою геноциду банків знищено понад 80 вітчизняних банків. Монополія російських банків на банківському ринку України. І це в умовах російської агресії. Мільйони українців втратили свої заощадження і сьогодні вимушені вистоювати в чергах у фонді гарантування вкладів, де сидить подєльник Гонтаревої і Порошенка на прізвище Ворушилін, який задарма продає заставне майно збанкрутованих банків, а то майно не їхнє, то майно підприємців і юридичних осіб, які вносили це майно в заставу, брали кредити, потім банк грохнули, тепер тисячі підприємств по Україні залишились без майна і без обігових коштів. Це означає, що українці втратили роботу. От за що вони мають відповідати. Я, до речі, хочу нагадати, я єдиний депутат у парламенті минулого скликання, який голосував проти призначення Гонтаревої на посаду голови Національного банку. Тому що коли вона вийшла на трибуну і сказала, я ніколи не займалась банківською справою, але я навчуся, я зрозумів, що ця людина не може керувати Національним банком. Тому що, як у відомому фільмі «Операція І» і «Другі приключення Шуріка», на кошках тренуйся, а не на людях, не на українцях. Сьогодні кожен українець за злочинну політику Гонтаревої і влади Порошенка платить величезну ціну. За банкрутство «Привату» ми з державного бюджету заплатили більше 150 мільярдів гривень. За банкрутство банку Михайлівський ми з державного бюджету заплатили більше 2 мільярдів гривень. За банкрутство інших банків, фонд гарантування вкладів лише минулого року виплатив більше 40 мільярдів гривень на відшкодування знищених, украдених українців заощаджень. Це все за рахунок коштів державного бюджету, а отже за рахунок українців, які платять податки. Чи притягнула Гонтарева до відповідальності хоч одного власника банку? От вона сьогодні виходить на прес-конференцію і розказує, ті взяли рефінанс, не вернули, ті взяли, не вернули, ті взяли, не вернули. А що ви зробили, щоб їх вернули, ті власники, які брали цей рефінанс? Ми в парламенті проголосували законопроект про відповідальність пов'язаних осіб. Це коли власники банків на свої ж фірми оформляли фіктивні кредитні угоди, виводили гроші, переводили їх у готівку, переводили в долари і виводили за кордон. А потім пустишку здавали в банки, щоб з державного бюджету відшкодовували збитки. Закон прийнятий, але чи відповів хоч один власник збанкрутілого банку за вкрадені гроші у вкладників, у підприємств? Ні, не відповів. Де відповідальність власників «Привату»? Де відповідальність колишніх власників «Михайлівського»? Де відповідальність банків, власників «Родоводу» і десятків інших банків? Де вони? Чому вони не в тюрмі? Чому вони поза кордонах? Чому не повернуті гроші? Я вам скажу чому. Тому що і Гонтарева, і Порошенко були з ними в корупційній змові. Вони давали можливість уникати їм відповідальності. Тому ми вимагаємо від Генеральної прокуратури, від Національного антикорупційного бюро порушення кримінальних справ і притягнення до відповідальності колишніх власників збанкрутілих банків, які вкрали гроші, вивели за кордон, а українці за ці колишніх власників повинні платити з власної кишені, з державного бюджету. І нам ще розказують, що ми врятували банки. Занадто дорога ціна порятунку. Тому що це була навмисна політика знищення цих банків, яку проводила Гонтарева. Тому що і в Америці, і в Японії, і в багатьох інших країнах, коли в банка виникали проблеми, як, наприклад, у «Привату», то держава заходила туди співакціонером, держава вливала кошти туди для того, щоб врятувати банки, а не знищувати їх. А в нас Гонтарева спеціально знищувала банки, щоб зачистити ринок банківський під російський капітал і під банк президента Порошенка, який росте як на дрожжах. За цю політику Гонтарева має відповідати. Але водночас мають відповідати колишні власники тих банків, які доведені ними були штучно до банкрутства.